національної збірної команди України з футболу, національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Преміум спонсор національної збірної команди України з футболу Чернігівське. Преміум спонсор та офіційний постачальник спортивного екіпірування для національних збірних команд України з футболу компанія Adidas. Ексклюзивний автомобільний спонсор національної збірної команди України з футболу та офіційний імпортер автомобілів Ford, Jaguar, Land Rover, Volvo та Porsche в Україні компанія Віннер. Офіційний медичний партнер Федерації футболу України клініка Борис. Спонсор матчу торгова марка «Зелена марка». «Зелена марка» час минає, ми залишаємось з собою. Інформаційні спонсори матчу. Інтер – офіційний бродкастер матчу. Русское радіо Україна – офіційний інформаційний партнер. Хіт ФМ від 90-х до сьогодні тільки хіти. Сьогодні одна газета для всієї